Сіянці модрини європейської вперше висадили навесні цього року на площі 1,1 гектари неподалік села Заслучне на Красилівщині. За словами лісника лісокомунального підприємства «Красилівліс» Володимира Дмитрука, модрина росте швидко, за рік може досягти метра завишки. Далі вона йде швидше, швидше і швидше. В течені 5 років вона виросте як нормальне дерево і тверда порода. Посаджений в мене 1 гектар дуба. Буду садити ще 2,5 гектара дуба в цьому році, осінню, або ще мудрину, на що виділять кошти. Цьогоріч Володимир Дмитрук засадив площею 4,5 гектари. Це дуб та мудрина. Додає, хотів би висадити більше мудрини, адже за 10 років з неї виростає доросле велике дерево. Я надію, що в будущому ми будемо її вирощувати постійно. Я би її садив би кругом. Кожен гектар ділянки, моє предположення, що я садив би тільки мудрину. Навіть і більше, ніж дуб, тільки мудрину. Красиве дерево. Якщо дуба треба чекати до 100 років, то мудрина в течені, не знаю, може 5 років, це вже буде таке дерево, на яке можна подивитися. Мріє лісник про створення зони відпочинку для тих, хто приїздить до лісу. Зона відпочинку для людей, але це треба вибирати місце, щоб... Саме головне, щоб люди не залишали в лісі мусор. Виділяти такі ділянки і строїти ці бесідки. Або якийсь там стіл, столи, ставити скам'яки під навіс, щоб люди відпочивали. Є така у нас якби програма, вона дозволяє це робити, але поки це в планах. На іншій ділянці лісгоспу поблизу села Кременчуки цьогоріч висадили дуб червоний на площі 1,6 гектари. Доглядає за ним майстер лісу Олександр Гаврилюк. Чоловік із родини лісників. Каже, дуб – це доволі стійка порода, що не боїться шкідників та погодних умов. Понад 80% саджанців зазвичай приживаються та йдуть в ріст. Дуб – це одна із самих цінних порід на сьогоднішній день, як в Україні, так і, мабуть, і взагалі в світі. В основному висаджуємо і черешатий дуб, і червоний. Хоч да, там перші 5 років за ним треба тяжко ухажувати, обкашувати 3-4 рази на сезон. Загальна площа висаджених дубів становить 8 гектарів. Через 40 років лісники проводять останню вирубку дубу, залишаючи найкращі та найсильніші дерева, додає Олександр Гаврилюк. Основну цінну породу оставляють, якби, щоб набирала і ствол, і висота, і діаметр, все було відповідно. Тобто залишають самі такі плюсові дерева. В подальшому це відповідна рекреаційна зона як для місцевих людей, так і для приїжджих відпочиваючих. Леся Боровець, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.